Задля чого Іван Шаран майже щовечора виходить на сцену головного національного майданчика драматичного України? Задля чого? Боже, з яким придурком я буду жити? Ось це була перша моя думка. А ви йому говорили про це? Але треба була людина, яка б мене трошки... Це єдина людина у вашому житті, яка вам дала... Я поки що не зламався. І, надіюсь, не зламаюсь. Я прийняв для себе рішення їхати в Україну, не знаючи, що і як буде в моєму особистому житті. А що б ви віддали за свободу? Я приїхав такий... Добрий вечір. Ви самотня людина. Я? Ні. Чого? Хіба ні? Коли я кажу, я люблю, то я 100% люблю. Нерозділене кохання чи зради? Можливо, те і те. І багато цього було. Перетворюється зі свинки Пепе в тотального кабана-вбивцю. Ваш Венесик все є? Ну, думаю, знайшли. Розумієте, місію знайшли. Іван Шаран. Знаєш, як вона поїхала за кордон? Сіла в морозильну камеру і поїхала. Ернесто, ти мій найкращий друг. Скажи, от з ким, як не з тобою, я можу говорити про задумство? Ногами об тривогу. Мама мені казала, слухай, ну ти що, не можеш ти панькою годинку посидіти чи що? Взяла мене мама, посадила на коліна і заспівала. Це ваш? Ні? І врятувати вас можу тільки я. Мяу, уї. Покажись, сатано! Ось як ви вважаєте, коли я вимовляю Іван Шаран, то що перше за все, який образ ваш має спадати на думку глядачеві? Перше, що мені спадає на думку, це те, що я можу бути якийсь таким закритим або трошки відлюдненою особистістю. Ну, в деякій мірі це так і є, ось, але мені здається, що я досить відкрита людина, не з усіма, звичайно, ось, але для глядача, наприклад, або для тих людей, які приходять в театр, це та площина, де я скидаю в себе ці всі, можливо, маски. Мені здавалося завжди, Ваню, що театр якраз те місце, де маску одягають. Так, правильно. Коли ти надіваєш цю маску, ти даєш своєму мозкові установку, що я надіваю маску, але ти при тому, ти до цієї маски все рівно підключаєш себе. Так? Тобто ти можеш себе оголити повністю, але мозок знає, що ти захищений в даний момент. Бо є ця маска, персонажа, якого ти граєш. Ось, а потім ти її знімаєш і йдеш додому. Але ж це про роботу, так, а це у про житті? Роботу. Я перебуваю завжди в комунікації з різними людьми. Ось, і я не можу собі відповісти на 100%, що там, з цією людиною я зараз відкритий, і я нічого не надіваю. Угу. Що я відчуваю, що ця людина не моя, або я відчуваю, що там, чи якась комунікація з нею, або ця мені людина неприємна, я просто дистанцію, так, і все. Але я не буду зображати, грати, що... А якщо людина корисна?
Можливо, я не скажу їй відверто, що я можу думати про неї. Ось, а тому я краще закриюсь і скажу до побачення. Творче середовище, театр зокрема, це ж, ну, принаймні, так подейкують, такий існує, як би це сказати, міф, стандарт, чи як це? Слово я забув. Але так чи інакше подейкують, що це місце для інтриг. Ну, мені здається, що ті актори, які не можуть себе реалізувати, або, можливо, відчувають, що вони вигоряють в професії, угу. Або, можливо, вони вже не бачать для себе якогось розвитку, то, можливо, вони переходять в зону оцих незрозумілих інтриг, що, можливо, хоч якось звернути на себе увагу або бути в процесі театру. Ось. Як часто ви чи бували, чи зараз досі буваєте ось долучені до тих інтриг? Я, знаєте, вам чесно скажу, я 95% те, що робиться за кулісами в театрі, я не знаю. Я деколи приходжу і вже дізнаюсь якусь інформацію, в мене просто я з такими великими наївними очима вже перепитую в колег, бо я в останню чергу про все дізнаюся. І це добре. Бо, ну, будучи в цих всяких інтригах, ну, це ж можна наскільки себе загубити і наскільки втратити професію, займатися тільки цим. Навіщо це? Ваш режисер, є конкретний режисер? Чи ви вважаєте себе актором будь-якого режисера? Ну, зараз, на даному етапі, я можу працювати з багатьма, але коли я формувався, то, ну, великий внесок, я би міг сказати, або людина, яка дала мені вектор руху, це Давид Петросян. Ну, мені дуже повезло, бо я коли вступив, так вийшло, що ми жили в одній кімнаті в гуртожитку. Ось, а я коли приїхав, вступив Карпенка, ну, що ви розуміли, я жодної художньої літератури не прочитав. До моменту, ну, вступу. Крім шкільної програми, так? Там, до моменту того, вступу. Так, ну, тобто я приїхав такий, добрий вечір. Ви потім надолужували тільки? Потім надолужував, так. Ну, щоб ви розуміли, оце, я не знаю, ну, хай Давид мене простить. Оце, я всім просто цю історію розказую, щоб ви розуміли. От відкриваються двері в гуртожитку в 801 кімнаті. Значить, сидить Давид. Давид сидить в сірому халатику, звучить якась мантра. В колонці благовонія, купу книжок. І перша моя думка, вибачте, Боже, з яким придурком я буду жити? Ось це була перша моя думка. А ви йому говорили про це? Ні, я йому про це не говорив, тому що Давид був наскільки закритий, і я мусив якось знаходити шляхи комунікації. Ось, і перша з ним така стичка була, ну, я просто був дуже неохайний, я міг не помити посуду лишити. А Давид просто брав спокійно посуду і ставив на ліжко. Тобто це був сигнал, треба помити. Ну, мені це дуже не подобалось. А з гори на сусідньому поверсі жив мій одногрупник такий, Влад. І ми коли приходили, випивали з ним. Я з ним радився, як мені діяти. Ось, як мені діяти з Давидом, я йому завжди жалівся. Я кажу, слухай, я не маю з ним про що поговорити. З Давидом. Угу. Да? Людина сидить, читає книжки, тобто про що я з ним буду говорити. Ось, але потім я якось зрозумів, що треба трошки брати ситуацію в руки. Ось, Давид мені почав давати там різну літературу, я почав передивлятись вистави, і я якось став, напевне, на ті рейси, на які я мав би стати. Але треба була людина, яка б мене трошки... Це єдина людина у вашому житті, яка вам дала... Угу. Дала... У вас краще виходить все. Ви маєте на увазі в творчому, так? Ну, так. Саморозвитку, давайте так казати. Це Давид. Єдина людина. Єдина людина. Ось життя, Ваню, на вашу думку, це все ж таки пошук можливостей, які потім можна використати і у такий спосіб отримати те, що ти бажаєш. Чи все ж таки, чи це відданість ідеї, хай через подолання постійних перешкод? Ну, якщо казати за себе, я, можливо, я більше за ідею.
От я більше за ідейність, можливо, ніж про якісь можливості. Добре, тоді пробачте, задля чого Іван Шаран майже щовечора виходить на сцену головного національного майданчика драматичного України? Задля чого? Може, це буде дуже егоїстично, і зараз там всі мене почнуть плювати. Я в першу чергу виходжу для себе. Для себе поясню чому. Тому що для мене зона театру – це така територія, де я можу своїми і мізками, можливо, і, не знаю, можливо, якимось внутрішнім станом трошки вийти з цієї буденності і цього побутового світу, в якому ми знаходимося. Вийти, може, це трошки сюрово звучить, але хай звучить так, як звучить. Але ж це ваша думка. Так, це моя думка. Ось. І мені ця зона дуже подобається, куди я можу піти. Мрія. Вона ж має бути, мені здається, у кожної людини. Ось вона в мене є. А у вас вона є? Мрія. Є, але їх багато, вона не одна. Угу. Ну, у мене є мрії і в площині професії. У мене є мрії певні, що стосуються особистого життя. У мене є мрії, які стосуються більш не тільки мене, а глобально світу, можливо. А ви вважаєте, що взагалі-то цей світ можна змінити? Я вважаю, що можна, бо в цю ідею, як мінімум, треба вірити. Так, бо концепція теперішнього світу і все, що відбувається, все, що ми спостерігаємо, ми розуміємо, що взагалі таке поняття, як лібералізм, так, і якась свобода, вона може зникнути, і взагалі ці всі поняття просто зітруться з лиця землі. Коли прийде час, що диктатура все-таки буде переважати над цим вільним світом. Тому мені хочеться все-таки вірити в вільну людину. Скажіть, ви ніколи не хотіли виконати роль Дон Кіхота, наприклад? Дон Кіхота? Не знаю. А чому Дон Кіхота? Тому що мені здається, що те, що про що ви зараз кажете, це боротьба з повітряними млинами, що було притаманно Дон Кіхотові. І я, напевно, не такий ідеаліст і оптиміст щодо змін цього людського світу. Ви обмовились, може, я помиляюся, давайте про це поміркуємо, але дійсно вкрай велика варогідність диктатури у будь-яких проявах. Ви кажете, що це стало більш помітно зараз. А мені здається, що вона була завжди, просто в інших проявах, в інших формах. Ну так, вона була завжди, але просто все рівно, якби, якщо відслідковувати те, що відбувається, так, і з прогресом там, чи навіть того штучного інтелекту і так далі, то ти розумієш, що якщо воно було в якійсь такій більш помірній формі, так, то зараз воно може прирости просто в більш глобальну річ, небезпечну взагалі для вільного світу. Це може бути досить така неконтрольована річ. І тому є така небезпека, що це може все загубитись. Але мені здається, ми намацали одну з ваших місій. Моїх місій? Я не знаю. Така, знаєте, робота над тим, аби людство не посунулося ще ближче до диктатури. Бачите? Ну, я не знаю, як з цим боротися. Я знаю тільки те, що я можу робити, наприклад, в площині там якогось культурного сектору або театру. Тому я кажу, ми намацали цю ідею. Ви ж виходите, ви несете якісь ролі, ви несете коди. Ви ж несете коди в ролях? Звичайно. О, бачите? То все ж таки ваш внесок в це є? Ну, думаю, знайшли, так. Розумієте, так. Місію знайшли, Іван Шаран. Місія. Просто розумієте, навіть за ці процеси якісь, да, ми кажемо, якісь культурні, вони теж в нашій площині могли б дуже швидко відбутися, маю на увазі, в площині навіть України. Бо я, наприклад, там читаю якусь історію за наших там митців, діячів, навіть тих режисерів, які вже виїхали за кордон. Ну, наприклад, там, я не знаю, приведу приклад, там, Андрія Жолдака, так. Ну, там, який би він не був, щоб там за нього не говорили, але я просто пам'ятаю його інтерв'ю, я ще, будучи студентом, дивився. В 90-х роках він давав інтерв'ю, коли він ще працював в Харкові,
Він вже просто в 90-х роках казав про ці зміни культурного сектору, починаючи від Міністерства культури і закінчуючи, наприклад, вузом Карпенка-Карова. Що потрібно змінювати, так? Він просто якби був за такий культурний андеграундний ліж, вибачте за сленгове слово. Ось, але ця людина поїхала, і таких багато. Я розумію, що якщо б ці процеси були запущені вже тут, тоді, то ми б набагато швидше якось, можливо, рухались. Бо таке враження, що те, що робить зараз Жолдак, ми тільки те, що він робив в 90-х, то ми, наприклад, тільки до цього, тільки зараз це починаємо. Ну, я маю на увазі про якусь там візуальну стилістику, про підхід, там, не знаю, коли в виставах камери використовують, там, чи мікрофони і так далі. Ну, це такий, я один із прикладів провів, а таких ж людей у нас багато. А ось, до речі, що важливіше, на ваш погляд, на вашу думку? Дійсно, тоді, це перегукується з моїм попереднім запитанням, до речі, ось таке свідома відданість місії чи право вибору життя такого, аби саме прожити? Ось ви навели приклад з Жолдаком. Так, можливо, він і боровся, і дуже круто, і багато чого робив і на сцені, і показував це. Але в якийсь певний момент людина могла збагнути, що я не бачу змін. І тоді я маю повне право поїхати туди, де мені буде краще і комфортніше. Бо це моє святе право. Бо мені надано життя, аби його прожити. Угу. То що все ж таки ви ставите для себе на перше місце? Реально вперту роботу, знаєте, крапля за краплею, щодось посування ось таких тез, втілення в життя, чи в певний момент дійсно подивитися на це і казати: послухайте, я стільки зробив, не хочете ігритись без вами. Я збираю речі і їду туди, де я хочу жити. Бо це моє право. Що ви ось оберете? Ну, можливо, я поки що не зламався і, надіюсь, не зламаюсь. Ось, тому я все-таки вибираю шлях цієї рутини. Що, як ви кажете, крок за кроком. І, можливо, байдуже, якщо не буде якогось фідбеку там, чи зі сторони держави, там, чи ще щось і так далі. А до речі, ви реально вважаєте, що коли людина так змінює свою думку, це означає, що вона зламалася? А можливо, це інша категорія? Дорослішання, наприклад? Можливо. Ну, якщо ми говоримо про приклад Жолдака, ну... Ні, взагалі давайте. Ну, ви Жолдака навели, взяли за основу, але ось багато ж інших людей. Ну, і наших українців зараз, і пересічних громадян, які просто взяли і поїхали. Тому що людина насправді ж, напевно, народжується перш за все, щоб жити. Так, просто ці люди, які відносяться там до культурного сектору, ну, мається увазі, чи до театральної площини, вони все-таки, коли роблять якийсь андеграунд, мені здається, вони хочуть все-таки мати, мені здається, якусь підтримку від тої самої держави. Я не кажу про те, щоб прийняти, визнати, засипати його преміями, але, наприклад, дати можливість тої самої якоїсь фінансової можливості реалізовуватись, так, і відкривати ці дороги. Так, бо, наприклад, от в Італії, коли було зародження там такого поняття, як акціонізм, та, з якого там починав Марінетті, тобто були дуже багато меценатів, так, які брали оцих творчих шизиків, вибачте за слово, збирали їх в одній кімнаті, давали їм фінансування і сказали: творіть. Так? Чи це буде акціонізм, чи це буде там перформативний сектор, але ви робіть, щоб робити якби якийсь культурний такий процес в державі. Ось. І, можливо, ці митці, які не відчувають цієї підтримки, вони збирають багажі і їдуть. Що вам подобається в собі? Мені подобається в собі те, що я знаю методи і інструментарії,
як будувати того чи іншого, наприклад, персонажа і свою роль. Тобто я знаю, що мені робити з матеріалом, який мені дається, навіть якщо режисер не знає або не дасть тобі якихось манків, або не поставить тебе на певний шлях. От, так, то мені це подобається в плані професії. Я правильно розумію, що саме робота у вас на першому місці? А що ви замислилися? То я вам ставлю запитання, ви завжди туди до акторства. Ну, але ж ви зараз навіть і не в театрі. Ви не в театральному костюмі, але ж я вас помітив у вас. Ви постійно туди. Бо я думаю, що мені сказати. У сенсі. Та й ще треба казати. Я жартую. Ні, насправді так, робота, да, ви праві, у мене робота на першому місці. Чому на першому? Угу. Бо, можливо, були ситуації якісь в житті неприємні, через які робота давала можливість вийти з цієї проблеми або вийти з цього стану. Тобто робота, грубо кажучи, рятувала. Ви маєте на увазі, пробачте за спрощення, можливе, нерозділене кохання чи зради? Можливо, те і те. І багато цього було? Ну, я не скажу, що аж багато. Але ж боляче. Ну, зараз вже, думаю, не так. Але я знав чітко, що от робота – це для мене ця… як це? Рисовниця. Цей парашут. Ну, якщо так сказати, такий парашут, який я розкрию і приземлюсь м'яко на землю. Я вас запитав, що вам собі подобається, а що вам собі не подобається? Я дуже впертий. В деяких ситуаціях я можу дещо доказувати і при тому бути неправим. Угу. Це стосується, напевне, зони стосунків. Взаємин. Так, ось. Тому не хочеться прям конкретну якусь ситуацію проводити. То все ж таки нерозділене кохання, ви намагалися добитися свого. Та нічого. Ну ви ж сказали, що ви вперта людина. Я ж просто роблю висновки з того, що ви кажете. Угу. Ви сказали, що ви вперта людина, потім стали говорити, що це взаємини, що це реально щось таке особисте. Та намагалися. Та таке все, всі переживають. У мене теж таке було, що. Але ж треба збагнути, що реально, це ж, знаєте, сизифова праця така. Тому що якщо людина тебе не кохає, то нащо вимагати цього кохання, бо людина. Кожна людина, попри те, кохаємо ми чи ні, вона має право не кохати нас. Має право, так. Бачите? Абсолютно. Ну, це таке. Як ви вважаєте, у чому найголовніша, давайте, відмінність нинішнього покоління сучасних акторів, молодого покоління від попередників? Від попередників? Мені здається, що теперішнє, може зараз скажу, і попаду в неприємні ситуації. Ну добре, це моя думка, хай буде так. Мені здається, що теперішні актори, вони більше черпають різної інформації, цікавляться про інші школи, які існують за межами України, так, і черпають з кожного методу або якоїсь, я не люблю слово система, тому завжди кажу метод, різні методології для себе беруть, черпають для своєї акторської кухні. Ось, і це дає можливість, ну, не працювати просто по якійсь там одній системі, яку вони вже собі протоптали дорогу. І мені здається, що сучасний актор, він завжди, ну, тих, кого я бачу навколо себе, так, і це люди, які постійно себе вдосконалюють. Тобто вони постійно перебувають в процесі, багато дивляться, читають, дивляться, їздять. Тобто, а ви вважаєте, попередники не вдосконалювали себе? Ну, не, ну, можливо, але просто я не буду називати там прізвища, але просто мені деколи здається, що актори якогось там старшого покоління, коли працюють з молодим режисером, вони трішки не можуть себе вмонтувати в його структуру або в це існування, яке він пропонує, бо не знають методу, як
як це зробити. А чим ви відрізняєтеся, особисто відрізняєтеся від своїх колег? Та не знаю. Та чим? Та нічим. Працюю, як всі. Скромність чи закритість? Працюю, як всі. А я ось вважаю, що пластикою, зокрема. Пластикою? Угу. І це, ви знаєте, це не просто на поверхні. Тепер я зрозумів. Ось ваша пластика. Наприклад, в Коріолані. Угу. Пластика в Тартюфі. Пластика ваша. Ну, це моя психофізика. Так, це ваша багато психофізика. Багато хто там мені збоку завжди кажуть, ти спеціально це робиш. Ваша правда. Кажу, в сенсі спеціально. Ні. Не спеціально. Це я моя запевняю. Природа, тому вибачайте. Бо ви зараз відповідаєте так само. Так, да, я дуже багато завжди жестикую. Ні, я не про жести. Ні, я не про жести. Ні, я про що? А про ось вислови. Ой, думаю, говорити мені це ні, ну добре, я скажу. І ось ви знаєте, і ви все супроводжуєте жестами, а я ось про це. Так. Ну, добре. Ви ж не ображаєтеся. Та ні, господи, чого я маю ображати? Так десятиліттями склалося, і радянські часи це тільки зміцнили. Коли актори, вони стали, якщо не кріпаками, які обслуговують владу, то принаймні заручниками певних і політичних, зокрема, обставин. Як ви вважаєте, ось нинішнє покоління і акторів, не люблю цю формулювання, ну добре, так званої творчої інтелігенції, наскільки воно стало насправді незалежним у висловлюванні своїх думок і просуванні своєї громадянської позиції? Чи все ж таки актори здебільшого, акторський цех залишається тими кріпаками? Мені здається, що залишається в більшості кріпаками. Чому? Тому що... Ну, перше, що спадає на думку, так, це, ну, тебе можуть вигнати з театру, наприклад, так. І тому ти перше 20 разів подумаєш, чи треба казати, бо ти, по суті, зараз така контрактна система, що ти не дуже-то захищений. Ну, просто можуть не підписати тобі все, коли ти прийдеш, скажеш, а які причини? Нема причин. До побачення. Розумієте? Свобода, що це для вас? Що для мене свобода? Угу. Це важке питання. Бо я не вважаю себе повністю вільним. В творчому прояві, можливо, так, я вільний. Тобто всі ці коди чи сенси, які я собі закладаю, їх ніхто не контролює, бо на них ніхто не впливає. Окрім режисера. І так, і то не завжди. З ним можна боротися. З режисером? Так. І треба. В деякій мірі. В деяких випадках. Ось тому я не можу сформулювати зараз для себе в даний час, от, що це для мене. Але ж ви розумієте взагалі поняття свободи? Ні, я поняття свободи розумію, так. Але а ви б хотіли бути свободною людиною? Так, хотів би. То що все ж таки заважає? Незнання і не бачення картини, що буде завтра. Бо я завжди, ну я знаю по собі, що я така людина, яка завжди все планує. Ну, в мене все йде по плану. Але з нинішньою ситуацією, з тими обставинами, я нічого не можу планувати. І це мене теж якось так вибиває. Ось. Скільки вона коштує? Хто? Свобода. Безцінна. Таке тупе якесь запитання в мене. Чого? Ну, зараз ви його почуєте, але я так хочу його поставити. Ну, воно таке навіть, знаєте, має вигляд недолугого запитання. Але, а що б ви віддали за свободу? В залежності, що попросять. Це ж тільки ваша особиста розмова з собою, хто має просити. Діявол ж не прийде до вас вночі і не скаже, Іване. Це так звучить, щоб я віддав. Ну, значить, якщо треба щось віддавати, значить, хтось має це забрати. Я не знаю людини, яка його відчула. Свободу? Так. Що це за відчуття? Ну, можливо, я відчував якусь свободу, знову ж таки, в площині театру. Ну, були такі моменти, коли ти
кудись. У тебе тут немає. А до речі, слухайте, а до речі, у вас були коли-небудь такі моменти, відчуття такі? Ось ви працюєте, маю на увазі, граєте на сцені, в конкретній виставі, і раптом вона закінчується, і ви розумієте, о, щойно я був в зовсім іншому житті, і ось тут я повертаюся знову в ту реальність, яка мені, за вашими словами, не подобається. Були такі відчуття? Так, да, звичайно. А як часто? Ну, це залежить від, звичайно, від вистави, в якій я беру участь. Ну, добре, після якої вистави такі відчуття, чи після яких вистав такі відчуття виникають? Ну, от Буна, в мене є така вистава. Угу. Ой, слухайте, ну а де, де комфортніше? Добре, ось дві вистави дуже круті. До речі, обидві Давіда Петросяна. Угу. Де комфортніша реальність? В Буні, в землі, чи ось тут, де все нас тут ось оточує? Ну, все рівно, це ж не реальність. Та, а я вас про реальність запитую. Що ось саме раптом вийшли ось на поклон, вже йдете до гримерки, повертаєтесь. Думаєте, стоп. Я щойно був зовсім в іншому житті. Ось просто от реально ви настільки там розчинилися. Ось я про це. Ось були такі самі моменти. Ну, звичайно. Були. В землі, в Буні? В землі, в Буні. В УІ. Кар'єра. В УІ. УІ. Там теж така пластика у вас. Це була дуже важка робота для мене. Угу. Вас Дмитро Михайлович Богомазов так ганяв, я знаю. Та ні, чого ганяв. Та подейкують. Я просто довгий час не репетирував, сидів в залі, та й все. Потім вийшов. Ну, плітки, знаєте. А можете навести конкретний приклад, коли ви слали все до дідька, ось реально слали все до дідька, розуміючи, що ви не знаєте, що буде попереду? Все залишаю і йду, так? Ви маєте на увазі в плані роботи? Чи... Ось ви знову мене підштовхуєте, потім мені глядач буде докоряти. Що ти лізеш зі своїми історіями? Вже обрид. Ні, так ви скажіть, це стосується але особистого всі життя? Свідки. Це... Ви всі свідки. Чи це роботи? Ну давайте, всі свідки. Розумію. Я не люблю про це говорити, я відразу попереджаю, не люблю. Іван мене змушує, щоб ви просто зрозуміли. В 2014 році я прийняв для себе рішення їхати в Україну, не знаючи, що і як буде в моєму особистому житті. Бо я розумів, що канал тоді Україна – це не відділ соціального захисту населення. Угу. І я не був впевнений, чи залишуся я ведучим «Говорить Україна» на тлі того, що так звана Росія почала робити, а я походженням звідти, розумієте? Але для себе я тоді прийняв рішення, що я фактично купував квиток на літак в один кінець. І мені і там казали, ти не повернешся, ти це розумієш, дороги назад не буде. Ось я це маю на увазі. І тоді я реально, зрозумійте мене правильно, я не хизуюся, я просто наводжу приклад. Тоді я для себе прийняв рішення, що я не хочу йти на згоду з собою. То я дійсно послався до дідька. Угу. І я в голові, якщо чесно, складав там план Б так званий, а що я буду робити. Я зрозумів, що у мене водійський стаж дуже крутий, буду таксувати, чи там, згадуючи свою освіту торгівельну і менеджерську, буду там працювати в магазині, в крамниці. То я мав це вже такі для себе планування і можливі плани аварійні. Угу. Ось це я маю на увазі, послати все до дідька. Ну, у мене, можливо, з'являлись думки, але щоб прямо реалізувати, і так все закрити і піти, ні.
Ну, це ж знову ж таки, це стосується роботи. А ви завжди надаєте шанси людям, зокрема? Чи вам все ж таки швидше, притаманно швидше викреслювати людей? Більше, напевно, притаманно викреслювати. А як часто самі помиляєтеся? Часто. А як часто вам надають шанси? В залежності від людини. Хтось надає, хтось не надає. Ну, це ж право кожного. Угу. Хоч даєш, хоч надаєш цей шанс. Хто такий актор сьогодні? Я би ліпше сказав, який би мав бути актор сьогодні. Прошу. Як казав, є такий дуже хороший німецький режисер Тальхаймер. Ось, то він актора прирівнює до машини або півбога. Є такі два поняття: машина або напівбог. От я більше схиляюся до якогось напівбога. То сьогоднішні наші актори не дотягують до рівня півбога? Ні, чому? Є, я думаю, є такі люди, є такі актори. Площині нашого театру. Ну, просто треба розуміти, що мається на увазі напівбог, так? Тобто це і машина. Ну, мається на увазі, коли від актора йде настільки потужна енергія, саме енергія, так? Яку глядач сам не може зрозуміти, але він відчуває оце огортання, якесь дивне, і його не обов'язково пояснювати якимись красивими епітетами або якимись красивими прикметниками. Але йде якась така дивна енергія, від якої може ставати і страшно, і дискомфортно, і ти не можеш пояснити. Але вона скільки проєктується від актора. Навіть Жолдак казав, квантовий актор, у нього є така теорія квантового актора. Тобто, коли я кажу, я люблю, то я 100% люблю. От, без всяких. Оце, це правдиве слово. І все. Або коли я кажу, я боюсь, то я реально боюсь. Я це ніяк там чи не граю, або ще якось. Ну, це таке, це такі теорії трошки за... Десь там, в стратосфері. Повернемось до нашого сьогодення. Приїхав сьогодні сюди на Мамаєва Слободу. Вперше, до речі, йду цими вулочками, дивлюсь на хатинки, милуюся, тому що мені затишно. Угу. Ось той зовнішній затишок, краса і тепло, ну, мене заспокоює. Бачите, ще є. Пташки співають. І сонечко сьогодні таке, і вітерець розгулює. Я насолоджуюся. То повертаючись до мого запитання, хто такий актор сьогодні? Мені здається, що в наші часи вкрай необхідно мати, ну, якийсь мур. Такий ґрунт, на який можна спертися чи так міцно стати ногами, аби зробити перші і вкрай необхідні кроки уперед, правильною стежкою. Ось я, коли ставив це запитання, це мав на увазі. То хто такий має бути актор? Маючи на увазі, він просто реально машина, напівбог, умовно кажучи, в лапках, який одягає маски і виходить на сцену. Чи це має бути рупор, якщо хочете, орієнтир, людина, на яку ми маємо дивитися і розуміти, а якими маємо бути ми? Ну, це трошки, мені здається, переходить в зону якогось поклоніння. Чого? Ні, це зовсім просто не кажуть. Хто стоїть на майданчику, він ж не ідеал для
Тих ніхто не ідеал. Ніби ви кажете, от актор має бути якимось рупором. Рупором чого? Не вважаю, що актор має говорити, яким ти маєш бути, ну, глядачам, які приходять. Він може, мені здається, говорити тільки про свої якісь недоліки або про якісь проблеми саме цього персонажа, але комусь казати, от ти робиш не то, а ти робиш то. Ні, він може тільки дати тему. Мені здається, для роздумів, ну, мається на увазі, ну, ти ж не сам на сцені, так? Там ж ціла комплектація, і режисер, і інші актори, і так далі. Тому мені здається, що ти можеш тільки правильно дати тему для роздуму, або привідкрити її за допомогою якихось засобів, щоб ти, вийшовши з залу, міг собі про це подумати. Ну, ніякому разі не вчити, надавати. Ні, я не про менторство, жодним чином не про менторство, ні. От, я проти цього, наприклад. Тільки дати можливість от цією атмосферою, енергією людину помістити на оцих півтори години, відірвати її від цієї реальності і дати їй, можливо, трошки інший харч. А з часів повномасштабного вторгнення багато хто чи зненацька для себе, чи змушений був намагатися знайти себе іншого і, можливо, неочікуваного. Саме з часів повномасштабного вторгнення я відкрив вас як художника. Чому я про це не знав? Ви не афішували цього? Ну, спочатку ні. Ну як, я ж, це не те, що я почав з нуля, я закінчував ще художню школу. Так, в дитинстві, я знаю. Ось, якби це теж дало такі, ну я потім це все закинув, звичайно, але воно мені дало досить такий потужний трамплін. Ви знаєте, що у вас просто неймовірні малюнки, я вам про це говорив і ще раз повторюю. Ну я не знаю, чи вони неймовірні, чи не неймовірні. Повірте мені, людина, яка займалася багато років колекціонуванням, я знаю, про що я кажу. Вам не варто це полишати? Ні, я не полишаю. Ні, воно в дуже непогану історію вилилось. Саме ось з лютого 22-го. Так, так. Ну, була створена ціла команда. У нас був такий менеджер, який нас об'єднав. Ми взагалі ці роботи створювали як NFT. Угу. Ми його цифровували, збирали гроші на, там, для потреби для армії. Тобто декілька альбомів ми продали. У нас була ціла група художників, які відмальовували якби свої роботи або на якусь тематику. Ось. Ну, потім це все якби припинилося, бо ну, я дуже багато часу на це використовую. А потім Давід підкинув ідею мені, сказав, спробуй зробити з цього цей мерч свій, щоб шити худі. Ось, я це туди все влив, почав робити ці худі, ось, своїми авторськими принтами. І зараз вже, якби, я це все знову залишив, бо я просто, ну, фізично не встигаю. І я готовий вже цей магазинчик комусь віддати, щоб просто хтось цим займався, бо не маю сил. Але так, воно, ну, то, якось дало мені якусь іншу ще грань. А є у вас орієнтири у житті? Орієнтири, що ви маєте, які орієнтири? Ну, люди, орієнтири, ну, там, я не знаю, приклади якісь. Приклади людей, чи... Ви мене що, на мосту сьогодні плутаєте, чи що? Ні, чи ви... Ви в мені сьогодні сформулювали комплекс... Ви дуже складно питання задаєте. Та ні, ви в мені сьогодні сформулювали вже комплекс, я вас вітаю. Я тепер думаю, що я не чітко формулюю свою думку. Та ні, Господь, зважаю. Я не чітко її формулюю? Я сказав складно. То не чітко. Не чітко. Але ж це ж моя, ну, це ж суб'єктивна думка моя. Може, я не можу почути вас правильно. Та ні, давайте краще закінчимо взагалі з цим інтерв'ю і з цим проєктом. Щось я не знаю. Все, до побачення. Ні, у мене така ще команда. Знаєте, вони ж аб'юзери. Я живу в дуже пекельних умовах. Насправді. Вона команда потужна, але ж зараз я почав говорити, я не чітко формулюю, щоб вони сумнівалися, ось вся ця лавка ось так почала робити. Так, не потужна. Я просто не бачу. Ну, я бачу, бачите, ось я в цьому живу.
Ви майже єдина сьогодні для мене підтримка. У житті взагалі орієнтири. Так. Ось я, наприклад, ось давайте так, на приліжковій тумбочці яка ось книга лежить? Зараз я перечитую дуже багато різної театральної літератури старої, бо я вирішив взяти, зробити такий проєкт. Хочеться сучасну театральну літературу перекласти українською мовою. Ось у мене зараз там лежить і Євгеніо Барба, і Еріка Фішер-Ліхта, я це все перечитую. Ось, бо хочу знайти якісь можливості для того, щоб перекласти ці книги, бо ж студенти, на жаль, не мають доступу, а все тільки російською. Угу. Знаєте, і це проблема. Тому я зараз в основному перечитую от різну театральну літературу. Я до орієнтерів. Так, ну от. У мене, наприклад, там стопка така книжок і збірка Ліни Васильівни Костенко, наприклад. І там в мене ще Плужник лежить, Оксана Забужка лежить. І лежить, звісно, Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Угу. Тому що я вважаю, що саме «Маленький принц» є Біблією людства, справжньою Біблією людства. Ось ми, чомусь я, в мене ось таке враження і така думка, тому що там про все. І там про людяність, і про відповідальність, і про розум, і про любов, і про кохання, і про тендітність, і про ніжність. Там про все. Саме «Маленький принц» для мене Біблія людства. То ось я беру, наприклад, приїжджаю, повертаюся ввечері, і щось там я можу на будь-якій сторінці відкрити. Угу. І почитати. І я не знаю, наприклад, сьогодні яку візьму книгу. Ви взагалі-то, все ж таки, взагалі-то, не зараз, а взагалі, якій літературі надаєте перевагу? Утопічній. Який? Утопічні і антиутопічні. Антиутопія. Ага. Ну от я зараз буквально теж. Ну це ми говорили за якусь театральну літературу, mm-hmm. але в мене є стоїть стопочка романів Орвела. 84 я недавно перечитував. І «Колгосп тварин». Ну тобто чому ця література лежить? Тому що все-таки час, той, який є зараз, спонукає тебе туди і в таку літературу зануритись. Чуєте? Угу. Скільки ролей за плечима? Я не рахував. Ну добре, тоді скільки нотатників? На кожну роль. Ну я й кажу, скільки нотатників? Ну, якщо подивитись на цей, в мене стоять три кошики плетених. Я просто на кожну роль, це моя, якби, не то що традиція, це моя така. Я завжди завожу на кольорі, навіть якщо це якийсь епізод. Що ви там пишете? Малюнки, схеми, розбираю роль, мої фантазії над персонажем, ходи акторські продумую. То кожен образ — це швидше спостереження, те, що багато, за так. життям, яке навколо вас, чи робота міркування з собою, пошук в собі? Ну, багато так, багато спостереження. Ну, я більше люблю працювати з певними образами, ну, для себе. І спостереження за людьми теж, якщо шукати якусь характерність для персонажа. Наприклад, я згадав, коли ми працювали з тваринками, я ніколи не розумів, навіщо ми працюємо з тваринками, навіщо я маю ходити на чотирьох ногах, м'явкати і гавкати. Але потім збагнув, що просто неправильно здається вправа. Ти то на тваринку дивишся, але задача полягає в тому, щоб взяти від тваринки її характерність і вписати цей код в людину. От, да, це так, якщо провести приклад, це як робив з Гаррі Поттера. Пам'ятаєте цей персонаж? Я не дивився Гаррі Поттера жодного разу. Я не люблю фентезі. Я людина системна. Я не дивився. Я, здається, три рази подивився, ось там вони, сині люди такі ходили. Ну добре, Анаф, вибачте, що перебив вас. Анаф Топола Томаса Андерсона, пам'ятаєте? З Деніелом Де-Льюісом. Ні. Нафту не дивилися з Деніелом? Добре. Ні. Мені подобаються
Вибачте, знову переб'ю вас. Слава тобі, Господи, було точно знову про себе. Вуд Хопкінса. «Мовчання ягнят». Ну, звісно, ви що, але ж це інше кіно. Так, але там є чітка робота з цими характерністю твари, так, де так, він поєднював цей там крокодила схрещував. Що, так. Це геніально. Бачите, це не має відношення до реальності. Ну, бо це ж трошки шизофренія в хорошому сенсі цього слова, щоб я сидів вдома, схрещував двох тварин, а потім це запускав в очі або в тіло. У вас ніколи не було такого остраху з глузду з'їхати? Ну ось на тлі нескінченності перевтілень і пошуків. Та ні, я б, мені здається, я б взагалі б хотів туди зайти. Не проти? Ні, не проти. Але ж чи є дорога назад? Це може бути однією із проявів свободи. О, якби ви зараз писали книгу, то з героєм на ім'я Іван Шаран, то все ж таки він би був героєм чи антигероєм? Антигероєм. От я недавно прочитав Гамлета Шекспіра. І дуже таку цікаву річ підмітив, що у ці часи так Гамлет сприймається як персонаж, який бореться там, за свободу, за справедливість і так далі, який там страждає, щось і цей. Ну, по суті, герой якогось там часу. А от беручи наш час, я, наприклад, розумію, що Гамлет в контексті нашого часу — це тотальний антигерой. Я не можу знайти цього героя. Я не беру зараз, мається на увазі, захисників наших, так, а мається на увазі героїв в якійсь політичній чи соціальній. От цієї верхівки, розумієте, його немає. Тому для мене, наприклад, Гамлет — це товстий, розбещений студент, який просто який перетворюється зі свинки Пепе в тотального кабана-вбивцю. Тому ви так провели паралель з героєм, то я б, напевне, був антигероєм. Бо я не можу знайти, я не бачу цього героя, яким би він мав бути. Це навіть в фільмі, я про цю тему, я забув режисера, бо він називається «Зелений принц». Угу. Коли ми бачимо недолугого героя з мечем, який не може змінити матрицю цю і перевести її в іншу площину. Ну, по суті, про це і Шекспір Гамлета. Ви самотня людина. Я? Чого? Хіба ні? Там в мене є друзі. У мене є... Чому? Друзі, я не вважаю себе самотнім. Не вважаєте себе самотньою людиною? Не вважаю себе самотнім. У мене є люди, яким я і довіряю, підтримують мене. І... Потикують, що жити з творчими людьми — це справжнє випробування, суцільні випробування. Ви поділяєте ось цю думку? Так. Ну, моя друга половина, вона досить творча особистість, працює. Теж, ну, майже як я, ось, але теж творча особистість, можна сказати, тому... То ви у взаєминах? Ну так, то ці процеси, якби, взаємні, розуміється, все і сприймається адекватно. То кохаєте? Прошу? Кохаєте, кажу. Кохаю. Кохаєте. І кохання є. Боже, ну, якщо ви кохаєте, то кохання є? Ну, це я просто А я не піду далі. Це таке слово якесь. Ну, яке? Нормальне слово кохання. Я люблю слово енергію, а не кохання. Ну, от я люблю слово енергія є? Енергія є. Енергія є. Давайте так називаємо. Ну, давайте. Ну, добре. То ми зараз сьогодні кохання називаємо енергією. Наступне моє запитання. А то чому, якщо енергія є, робота на першому місці? Це ви мене загнали.
Так ви ж самі це сказали. Я жартую. Я відповім на це питання, бо, можливо, ця енергія є, так? І, можливо, я не до кінця себе, можливо, відпускаю, або не до, ну, не даю можливості віддатися цій енергії, так? Бо був якийсь досвід негативний, наприклад, так? Від якого я ще, можливо, не повністю відійшов, пропрацював, закрив його, і воно, можливо, вилазить. Бо в цей момент робота мене врятувала. Але ж другу половину енергії це може ображати? Так, але це проговорено, це розуміється. І, ну, це проговорюється. Проговорювати завжди у взаєминах – це вкрай важливо, це так? Так, і я насправді тільки вчусь цьому. Навчаюсь. Ризик вам притаманний? Ризик, так. Найбільш ризиковий вчинок ваш? Ну, це особисто. Але так. А туди вхід заборонено? Так. А відчай вам знайомий? Хто? Відчай? Відчай. Відчай. Ви зараз запитаєте про конкретну ситуацію якусь, так? А ви її маєте на увазі? Ні, ви зараз скажу так, то ви зараз скажете, наведіть приклад, коли ви були у відчаї. То ви думаєте про яку ситуацію? Ну, просто відчай, він ж буває різного рівня, чи як це сказати? Ну, як відчай буває відчаєм. Це, я знаєте, бути вагітною чи не бути вагітною. Не можна бути напіввагітною. То і відчай, він є відчай, саме тому він відчай, а не острах, наприклад. Чи розгубленість. Відчай є відчай. Це найвища, мені здається, форма реально розгубленості якоїсь, депресії. Ну, дивіться, можливо. Я зараз відчуваю себе розгубленим. Чому? Бо ми вже говорили з вами про якісь обставини, в яких ми зараз живемо, та і момент якоїсь невизначеності і нерозуміння, що буде. Ось це для мене вже є таким. Ну, те, що відчаєм, хай буде м'яким відчаєм. Тому я вважаю, що є різні степені відчаю. Були моменти, коли ви були налякані до смерті? Ну, це теж особисто добре, я можу це сказати. Це коли мій брат, рідний брат, з певних причин, не буду пояснювати, зник. Просто. Він потім знайшовся? Так, все добре. Він знайшовся, все добре. Ну, я просто пам'ятаю це відчуття, бо це вплинуло і на батьків, ну не тільки на, ну, так, і на батьків, і на мене. Ну, це одна із таких ситуацій, з якою я можу поділитися. Але мені здається, ну, таких ситуацій було багато. Найкраще враження з лютого 22-го року. Я прийшов до студентів своїх на перегляд. Ну, коли ми розуміли, що ми готуємо іспит, і нас технічно нема з чого робити цей іспит. Але вони настільки були включені і настільки вони горіли, що, вибачте, вони зробили цей іспит, грубо кажучи, з картону і скотчу. І, ну, у них настільки було велике бажання зробити це і себе, і реалізувати, і цей, що я зрозумів, що насправді не все загублено. Ну, тобто, що є люди, і ми, і нація, і ця молодь, який би тільки дати ресурс. Іване, у чому має полягати, на вашу думку, національна ідея для нашої України? Я вважаю, що у нас ще стільки непаханого поля, мається на увазі, ну, в культурній площині, і якихось традиційних моментів, та? Тому мені здається, що треба нам туди копати ще глибше.
Тому що, мені здається, там наскільки великий потужний ресурс, з якого можна навіть створити, може хтось зараз каже, що я дурний, навіть створити якусь свою методику театру навіть, яка може бути поєднана в якійсь ритуальності, розумієте? В якихось традиційних речах я не маю на увазі там надіти вишиванку і пригати так, а трошки в корінь туди піти, вглиб. Можливо, ми мали б цей ресурс, він був би розкопаний, так, якщо б ми не пройшли історію там і розстріляного відродження, і репресій зі сторони радянської влади, так, якщо б Курбас, наприклад, його б не вбили, а можливо, він би і дав якусь методику певну, яку б ми могли б зараз і студенти могли б використовувати, і ми черпати, окрім того, що є. Тому мені здається, що ця ідея полягає от у цьому копанні поля цього. Щиро дякую. Ну, це така важка розмова. А? Бачите? А я вам кажу, що тут просто неймовірно. Мамаєва Слобода. Я вам кажу, що я вам сьогодні вперше сьогодні був. А ви були тут раніше? Ні, це я тут перший раз взагалі. Я навіть не знав, що існує така локація в Києві. О, а завдяки нам, бачите, дізналися. Таке місце сили. Дуже спокійне місце. Місце сили. О, а ось і Карина. Хотімо познайомлю вас. Та Карина, завдяки якій ми сьогодні тут мали можливість поспілкуватися. Ми вам щиро дякуємо. Ми зараз з вами знаходимося в музеї живої історії Мамаєва Слобода. Чуєте, як пташки співають? О, а я ж Вані під час розмови це казав. Навіть в хаті було чутно. Угу. У нас справжнє козацьке селище. І ви до нас привезли справжнього козака. Так. Тому я думаю, що це не в останнє. Ми будемо раді вас вітати і всіх ваших глядачів теж запрошуємо. Ось Ваня сказав, що тут теж не був, я сьогодні вперше. То реальна насолода, таке місце для мене затишку, так знаєте, посидіти, погуляти, подумати. Ось гахіт хвостиків почути, пташки, десь там спокійно. Це десь там автівки. Козацька собака, ложка. Ложка і зможка. О, бачите, ложка там щось. Коротше кажучи, дуже добре. Спасибі вам велике за гостинність, за те, що дозволили сьогодні ось створити той затишок і надати нам можливість поспілкуватися з людиною, яку я особисто поважаю, яка для мене є одним з яскравіших сьогоднішніх наших акторів молодого покоління і українського театру, і українського кінематографу. Важливу культурно-просвітницьку місію робити. Дякуємо вам за це. Бо кожен має робити на своєму місці. Саме так, цеглинка за цеглинкою, і буде будуватися, і жити буде наша Україна. Бо вибору іншого немає. Давайте світлинку на пам'ять.